Додому бойовики звільнять 4 українських полонених. Велика двадцятка знову разом. Чого чекати від зустрічі США, Китаю та Росії? Пекельне європейське літо. Як старий світ рятується від аномальної спеки? В ефірі новини говоримо про події четверга. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Противник завершив перший етап відведення своїх підрозділів в районі Станиці Луганської. Відійшов від пішохідного мосту. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Там зазначили, що зараз сапери груп розмінування перевіряють дорогу і прилеглу місцевість. Пропуск громадян через КПВВ здійснюється у штатному режимі. Раніше у штабі заявляли, що відведення сил на цій ділянці не послаблює оборонних можливостей українських армійців. По обидва боки процес фіксують представники моніторингової місії ОБСЄ. Дотримання сторонами умов вони відстежуватимуть кілька днів. Нагадаю, рішення про розведення сил на лінії розмежування в цьому районі тристороння контактна група ухвалила ще у вересні 2016 року. 4 українських полонених – Якова Веремейчика, Едуарда Міхеєва, Максима Горяйнова і Дмитра Великого – завтра звільнять. У п'ятницю їх доправлять до Мінська. Згоду на це дали Віктору Медведчуку ватажки так званих ДНР та ЛНР на зустрічі у столиці Білорусі. За словами Медведчука, йдеться не про обмін, а саме про звільнення. Троє збранців – колишні військові. Нагадаю, останній обмін полоненими між Україною та ОРДЛО відбувся ще наприкінці грудня 2017-го. Фактически в течение полутора лет, сегодня, кстати, ровно полтора года, с 27 декабря 2017 года, когда был последний обмен, когда мы договаривались по поводу самого масштабного обмена, который имел место за все годы, и который и произошел 27 декабря, мы договорились о том, что будет произведен обмен 306 на 74 как первый этап. Вторим етапом повинно бути всіх встановлених на всіх встановлених. У НАТО вирішили відповісти Росії, якщо у Москві не повернуться до виконання договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Про це заявив генсек Альянсу після зустрічі з міністрами оборони НАТО. Яку саму відповідь там готують і скільки готові чекати на рішення Росії, розкаже Олена Абрамович. Ситуація загострюється. Міністри оборони країн НАТО на зустрічі у Брюсселі вирішили, що час протидіяти загрозі нових російських ракетних систем. Бо Москва ігнорує численні заклики виконувати угоду про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Це договір 1987 року, про який домовилися тогочасні президент США Рональд Рейган і радянський лідер Михайло Горбачов, аби ліквідувати арсенали середніх ракет двох найбільших ядерних держав світу. Ми не побачили ознак того, що Росія хоче повернутися до виконання договору. Навпаки, вона продовжує виготовляти та постачати ракети SS-7-8. Тому НАТО готується до діяльності у світі без договору про ліквідацію ракет. Сьогодні міністри погодилися, що блок реагуватиме, якщо Росія не повернеться до дотримання договору. Нові російські ракети SS-7-8 мають подвійне призначення. Вони можуть нести ядерні боєголовки, мають короткий час попередження про напад, їх важко виявляти. Чим не шлях до застосування ядерної зброї у конфліктах? Водночас у НАТО не збираються розміщувати ядерні ракети у відповідь. Гонки озброєнь не буде. Альянс натомість зміцнить протиракетну оборону, розвідку та спостереження. До того ж, Росія ще має час подумати, зауважив генсек НАТО. НАТО вживатиме узгоджені сьогодні заходи лише у випадку, якщо Росія не повернеться до виконання договору до 2 серпня. Час збігає, але Росія все ще може зберегти договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Якщо вони цього не зроблять до 2 серпня, то нестимуть повну відповідальність за зрив договору. Ми продемонстрували готовність зачекати і закликали їх знову і знову до виконання договору протягом дуже багатьох років. Порушити ще раз це питання генсек Альянсу збирається на засіданні Ради Росія-НАТО, яке заплановане на 5 липня. Проте Москва ще не підтвердила, що братиме у ньому участь. Більше того, РФ заперечує, що якимось чином порушує ракетний договір. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Комітет Палати представників Конгресу США підтримав законопроект про санкції на постачання обладнання для російських трубопроводів. Відповідна інформація розміщена на Facebook-сторінці посольства України у Сполучених Штатах. Документ спрямований саме проти газових проєктів Кремля і не порушує інтересів інших. За його ухвалення виступають і демократи, і республіканці. Якщо у липні законопроект підтримує Палата представників, то є всі шанси, що вже у серпні його проголосує Сенат і підпише Дональд Трамп. Новим міністром закордонних справ Данії став Єппе Кофод, противник будівництва другого північного потоку. Раніше Кофод очолював комітет з питань ухилення від сплати податків у Європарламенті і розслідував скандали з відмиванням грошей з Росії колишнього СРСР через найбільший комерційний банк Данії. Новий кабінет міністрів у Копенгагені представила прем'єрка Метте Фредеріксен, лідерка соціал-демократів і наймолодша очільниця уряду в історії країни. Їй 41 рік. Більше як сотню нових справ проти російських спортсменів планує порушити Всесвітнє антидопінгове агентство. Йдеться про зловживання під час Олімпіади в Сочі в 2014-му. Очільник організації Крейг Ріді пояснив, це лише перша хвиля розслідування. Фахівці беруться за справи з найсильнішою доказовою базою. Для цього аналізують понад 2000 допінг-проб, які вилучили у московській лабораторії у квітні цього року. Завершити антидопінгове дослідження планують до кінця року. Рада ЄС продовжила економічні санкції проти Росії ще на півроку. Вони спрямовані на фінансовий, енергетичний і оборонний сектори РФ, а також на товари подвійного призначення. Вперше економічні обмеження запровадили в липні 14-го за анексію Криму. Згодом до них додалися санкції за російську воєнну агресію на сході України. Саміт на тлі зливи. Дональд Трамп прибув в японську Осаку, де завтра і післязавтра проходитиме зустріч лідерів Великої Двадцятки. З ким зустрічатиметься і чому політики засмучені через погоду? Дмитро Анопченко стежить за подіями зустрічі G20 з Вашингтона. Хоча світових лідерів на саміті безліч, і частина з них прилетіли вже сьогодні, саме до прибуття Дональда Трампа особлива увага. Кого президент взяв з собою, в якому він настрої? І причина проста. Для своєї участі у Великій Двадцятці американський лідер висунув ряд додаткових умов. І, по суті, міг взагалі не прилетіти. А без Америки який діалог? Цього разу Трамп замість дружини Меланії, присутність якої передбачено протоколом, взяв з собою улюблену доньку Іванку. І преса жартувала, мовляв, хоч цього разу в американській делегації не буде зайвих приводів для конфліктів. А головні події саміту за розкладом у п'ятницю і суботу. Буде багато спільних дискусій, тема яких дуже загальна. Це економіка, енергетика, торгівля та інвестиції, екологія і навіть модна тема – права жінок. Втім, головна увага зовсім не до них, а до двосторонніх зустрічей, від підсумків яких залежить так багато. За даними ЗМІ, саме тут, в Японії, Китай і США повинні оголосити про перемир'я в торгівельній війні. Митне протистояння триває ось вже рік, втрати для економіки мільярдні, і зараз в чорнеці прес-релізу до майбутньої зустрічі Сі Цзіньпіна і Дональда Трампа журналісти випадково побачили слова про торговельне перемир'я. Більше того, цей крок начебто був ціною за приїзд американського президента. У програмі перебування американського президента, а її вже поширив Білий Дім, є зустрічі із Меркель, із турецьким президентом Ердоганом, із саудівським наслідним принцем. А у другій годині дня п'ятниці, за місцевим часом, Трамп має зустрітися із Путіним. Це зустріч, яка тут, у Вашингтоні, вже викликала багато критики. Вікно для її проведення протокол американського президента передбачив досить велике. Наступний захід у Трампа тільки через півтори години. У Держдепартаменті сказали, обговорюватиметься Іран, Венесуела, Україна, контроль над озброєннями і тема російського втручання в американські вибори. У Кремлі запропонували додати до цього Сирію і Афганістан. Втім, Трамп ніколи не дотримується підготовленого для нього порядку денного. Тим більше, що в розкладі можливі зміни. Адже японська влада попередила про різке погіршення погоди в Осаці. У прогнозі метеорологів – зливи, штормовий вітер і навіть підтоплення. До міста наближається тропічний циклон, який, як очікується, переросте в тайфун. І проти погоди навіть світові лідери безсилі. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Іран знову погрожує знищити Ізраїль в разі повномасштабного конфлікту з Америкою. Ізраїльтяни натомість вже попередили, якщо їхню територію атакують, удар у відповідь по Ірану буде небувалої сили. Подробиці розповість Антон Готліб.
Найбільше за останній час навчання ізраїльської армії проходили на півночі. Сценарій – відбиття агресії терористів ліванської Хезболи. Такий розвиток подій зараз більш ніж імовірний з огляду на грізні заяви Тегерана. Напередодні маневрів військові виявили величезний тунель, який вів з Лівану до Ізраїлю. Це тунель Хізбали. Його було прорити з села Рамієє, що за кілометр від кордону, аж до Ізраїлю. Максимальна глибина 80 метрів, а це 22 поверхи. Хізбала зробила цей прохід, а також інший, щоб мати можливість атакувати Ізраїль. Після операції «Північний щит» Хізбала втратила можливість проводити подібні акції проти Ізраїлю. На Близькому Сході передвоєнна ситуація. Іран погрожує перекрити Ормузьку протоку. Там атаковані кілька танкерів. Для західної економіки це смертельно. Звідти йде основний потік нафти. США звинувачують в атаках Іран. Іран за останні кілька місяців брав участь у серії неспровокованих і невиправданих нападів на нафтові танкери, нафтопроводи, американські безпілотники та в ряді інших дій, які є неприпустимими. Для Ірану було б великою помилкою продовжувати таку поведінку, тому ми сподіваємося, що конференція, яка триватиме кілька днів у Бахрейні, пройде безперешкодно, і це покращить ситуацію навіть з позиції Ірану. Поруч у Перській затоці американські авіаносці тільки й чекають наказу, щоб атакувати об'єкти Ісламської республіки. Тегеран погрожує діями у відповідь під прицілом Ізраїль, як найближчий союзник Вашингтону і головний ворог Ірану. Єрусалим попереджує, у разі агресії негайно вдарить у відповідь. Ми сотні разів активно діяли, щоб перешкодити Іранові постачати дедалі досконаліші види озброєння Хізбалі і створити проти нас на півночі другий фронт із боку голландських висот. Ізраїль і надалі кластиме край спробам Ірану використовувати територію сусідніх держав за платформу для нападів на нас. Відповідь Ізраїлю на будь-який такий напад буде потужною. Експерти кажуть, якщо розпочнеться війна, вона буде мати катастрофічні наслідки для регіону. Ізраїль, враховуючи його розміри, може постраждати навіть сильніше за інших. Маленька країна не може вести довготривалої війни, тому її керівництво мислить наступним чином. У разі відкритого конфлікту потрібно у перші ж дні завдати по агресору такого удару, від якого він просто не зможе оговтатися. Антон Готліб, Сергій Ослендер, новини, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Лівійські урядові війська вибили армію поплічника Каддафі Халіфи Хафтера з одного з його форпостів. Йдеться про місто Гар'ян, яке фельдмаршал використовував як основну базу для наступу на столицю Тріполі. Нагадаю, Лівія потерпає від спалахів насильства і політичної нестабільності з 2011-го, коли скинули диктатора Муамара Каддафі. Нова ескалація триває від квітня, коли Хафтер розпочав так звану операцію зі звільнення Триполі. Уряд, у свою чергу, віддав наказ чинити опір армії Хафтера, а військова прокуратура видала ордер на його арешт. В літаках Boeing 737 Max виявили новий недолік. Про це повідомило Федеральному авіаційному управлінні США. Про яку саме несправність йдеться, не уточнюють. Тож повернення лайнера в експлуатацію поки що відклали. Нагадую, раніше понад 400 пілотів подали колективний позов до компанії Boeing. Вимагають компенсації за приховування недоліків цієї моделі, що призвело до масштабних авіакатастроф в Ефіопії та Індонезії. Як наслідок, до заборони польотів у багатьох країнах. Боротьба з насильством проти дітей має стати національним пріоритетом країн-членів Ради Європи. Відповідну резолюцію сьогодні ухвалили у ПАРЄ. Членам Ради рекомендують розробити національні плани протистояння дитячому насильству і збільшити видатки на захист, безпеку і освіту. Нагадаю, за останні півроку в Україні вбито 50 дітей. Поліція просить допомоги у депутатів, а саме створити єдиний реєстр осіб, які скоювали сексуальні злочини проти неповнолітніх. Мы говорим о насилии различного характера – психологическом, физическом, сексуальном, буллинге, незаконном перемещении детей. И, конечно, для нас эта проблема очень актуальна. Задачей следующего парламента и следующего правительства будет разработка комплексной стратегии по защите прав детей. Конечно, в основу ее должна лечь Будапештская конвенция, Лансарот и Стамбульская конвенция, которая до сих пор Украиной не ратифицирована. У Харкові напали на громадську приймальню партії «Опозиційна платформа за життя», яку буквально вчора відкрили. Розтрощили скло на вході в офіс і облили фасад будівлі зеленкою. На звук розбитого скла вийшов охоронець, та вже нікого не було. Партійці підозрюють, що це справа рук опонентів.
Мы можем предположить, что это наши оппоненты, которые изображают из себя оппозицию. К сожалению, сами не могут и не хотят принимать участие в том, чтобы мы работали единым фронтом, а именно работают на раскол. Их задача какая? Препятствовать работе наших штабов, препятствовать работе наших кандидатов. Про підтримку українського села і тарифи сьогодні говорили на Одещині. Там із селянами зустрічався лідер опозиційної платформи Юрій Бойко. Про що ще встигли згадати, дивіться далі. Великомихайлівський район – один із найвіддаленіших на Одещині. Тут повно проблем. Погані дороги, безробіття, низький рівень освіти і медицини. А ще вічні труднощі сільгоспровідників. Держава не регулює цінову політику на ринку зерна. У нас же начинается уборка, цены падают просто вниз. А соляра, наоборот, поднимается. И эти сельхозпроизводители, которые год ждали этого урожая, они просто берутся за голову. На зустрічі з місцевими жителями Юрій Бойко каже, підтримка сільгосппідприємств – один із пріоритетів опозиційної платформи «За життя». Адже саме на фермерських господарствах і тримається тутешнє життя. Саме аграрії наповнюють місцеві бюджети. Однозначно надо поддерживать фермеров, поддерживать малый бизнес в селе, поскольку в селе крупных предприятий нет. И когда мы фермера поддерживаем, он остается жить в селе, он создает рабочие места, село будет жить. Потому что куда идет глава сельсовета? Он идет к фермеру. Фермер помогает, фермер создает рабочие места. Крупный агрохолдинг мест не создает. Приехали, посеяли, уехали. Убрали, уехали. А село без рабочих мест. Мы свою основную задачу видим в том, чтобы защитить фермера, который работает на земле, который живет в селе, и на это нацелены все наши усилия. На зустрічі звучало ще чимало інших запитань. Окремо Юрій Бойко зупинився на темі драконівських, за його словами, комунальних тарифів. Політик каже, опозиційна платформа «За життя» боротиметься за зниження цін на енергоносії, передусім на газ. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. Київ накрила гроза. Десятки повалених дерев, розтрощені автівки. У місті Буча загинула людина. І ще двоє у Києві постраждали, розповіли у службі з надзвичайних ситуацій. Негода вирувала і на Львівщині. Напередодні на території табору відпочинку дерево впало на 5 людей, серед них 3 дітей. Двоє дівчаток потрапили в реанімацію. Хто винен у трагедії, з'ясовувала Христина Гашенко. Із численними забоями голови та тулуба у Львівську міську дитячу лікарню потрапили діти 3, 4 та 6 років. Ще двоє дорослих чоловіків відмовилися від госпіталізації. Двоє дітей були госпіталізовані в реанімаційне відділення, стан при поступленні важкий. Одна дитинка була госпіталізована в хірургічне відділення з забоєм передньої черевної стінки. Трирічну Катерину сьогодні із реанімації перевели у нейрохірургічне відділення. У неї вже навіть з'явився апетит. Що ти хочеш, Катруся? Яєчка. Яєчка хочеш поїсти трошки? Ти вже хочеш їсти? Так. Добре, ми зараз будемо трошки їсти. Катерина разом із 38 дітьми кілька днів відпочивала у таборі у селищі Брюховичі. В той вечір малята разом із батьками сиділи на лавці біля вогнища на території відпочинкового центру, пригадує мама Катерини. Ну, батьки були поруч, буквально крок від дітей, всі були разом. І в один момент просто почули трускіт, хряскіт, і в секунді впала гіляка, чи то велике дерево, я вже зараз не можу пригадати, на частину лавки, де були діти. Вона відразу втратила свідомість, дитина хрипіла. Сьогодні на території відпочинкового центру людно. Діти та батьки грають біля будівлі. Місце падіння дерева огороджене стрічкою. Якраз мої діти відбігли від вогня. Я відійшов до них і я бачив, що дерево впало вже. А далі ми вже не мали часу звертати увагу, чому воно впало. Ми просто дітей швидко вивозили в лікарню для того, щоб якнайшвидше надати першу допомогу. Після інциденту дерева на території центру обстежили екологи, запевнили повалений дуб, сухостій. Таких на території ще 4. Їх обов'язково перед відкриттям табору керівництво мало зрізати. Втім, за перевіркою насаджень до екологів ніхто не звертався. Чому не спиляли сухостої та чому дозволили їх використовувати для розваг у відпочинковому центрі, відповісти нікому. Керівництва на території немає. Просимо охоронця зателефонувати до директора центру. Пані Рідіна, питаєте журналісти, чи не могли б спілкуватися з вами по телефону? Ні. Добре. Не можна. Зайняті. Не можна спілкуватися на зайняті на семінарі. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження. Винному у трагедії загрожує 3 роки позбавлення волі. Іванна Еліна, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер».
Мешканці Херсона вийшли боротися з рекламою наркотиків. Майже за 2 години озброєні балончиками з фарбою обійшли десятки будівель в одному зі спальних районів. А разом з ними і наші кореспонденти. Паркани дитсадків, стовпи, стіни житлових будинків. Рекламу наркотиків у Херсоні можна побачити, напевно, на будь-яких поверхнях. Небайдужі жителі міста вже не раз організовували своєрідні рейди зі знищення небезпечних написів. Ми намагаємося зробити це місто трохи кращим для життя. На місці вбивчої реклами учасники акції наносили власні написи. Заклики до молоді, які мають змінити життя на краще. Живи, люби, думай. Володимир з друзями за півгодини зафарбували близько десятка адрес наркосайтів. Про небезпеку наркотичної залежності хлопці добре знають з власного досвіду. Тепер же активно пропагують здоровий спосіб життя. Я просто бачу, наскільки все в останній час запущено в цьому плані. Ми бачимо, як на будівлях будинків, в спальних районах та в будь-яких районах з'являється на кожному квадратному метрі наркоадрес, по якому може будь-яка дитина зайти, заказати наркотики. Це хімічні наркотики, які дуже сильно впливають на людей. Ти можеш употребити і просто вмереть. На акцію організатори запросили активістів громадських організацій, а також учасників соцмереж. До речі, саме завдяки народному опитуванню визначили і місце, де найбільше зіпсованих будівель. Мы обратились в департамент по благоустрою, который, в принципе, разрешает закрашивать рекламу наркотиков. Они просили раньше закрашивать в тон зданий. Позже мы придумали, чтобы эти рисунки были красивые. Сейчас разрабатываем проект о том, чтобы обязать к этому ОСББ. И если это какие-то магазины, владельцев этих магазинов. Супроводжували акцию правоохоронці. Приєднатися до боротьби з наркосайтами можуть і інші небайдужі херсонці. Потрібно просто у месенджерах поскаржитися на той чи інший допис. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Херсон. Пекельне європейське літо. Червневі температурні рекорди б'є Німеччина, Польща, Чехія. У Франції та Італії сьогодні очікують більше 40 градусів. На тлі такої спеки в іспанській Каталонії почалися лісові пожежі. Як старий світ рятується від палючого сонця? Далі в нашому матеріалі. Стовпчики термометрів у французькій столиці впевнено повзуть угору. Медики працюють у посиленому режимі. Півсотні шкіл зачинили через відсутність кондиціонерів. На паризьких дорогах заборонили автівки, які найбільше забруднюють повітря. У Парижі і передмісті ми очікуємо підвищення озонового забруднення, тобто утворення смогу. Озон ми називаємо літнім забрудником. Він утворюється внаслідок взаємодії автомобільних і промислових викидів із киснем під дією високих температур. А водіям пропонують безплатні парковки, щоб вони охочіше користувалися громадським транспортом. Добре, що влада вживає таких заходів. Забруднене повітря дуже шкідливе, від цього люди хворіють. Лікарі радять вживати більше прохолодних напоїв і без потреби не виходити на вулицю. У Франції добре пам'ятають пекельне літо 2003-го. Спека загрожує не лише літнім людям. Французи часто не вважають її проблемою і продовжують навантажувати себе фізично. А дарма. Не варто звинувачувати уряд у надмірній пильності. Ми намагаємося уникнути смертей. До порад фахівців дослухаються у паризькому зоопарку. Від палючого сонця його мешканці врятують. Рятують холодним душем і частують замороженими фруктами. У цьому ресторані у польському Сопоті теж намагаються полегшити страждання чотирилапим. Заклад відомий тим, що тут годують не лише людей, а й їхніх улюбленців. Тож для усіх відвідувачів розробили літнє прохолодне меню. З роками практики ми винайшли ідеальний рецепт для собак – рисова локшина з курячою печінкою. Зараз ми спеціально охолоджуємо цю страву. У сонячній Іспанії припікає ще більше. У п'ятницю очікують до 45 вище нуля. Можу спати тільки з вентилятором і кондиціонером. І комарі докучають. До того ж, від спеки сильніше втомлюєшся. За прогнозами науковців, таких спекотних періодів буде усе більше і більше. І щоразу вони наставатимуть раніше і триватимуть довше. Температура не опускатиметься нижче 25 градусів навіть уночі, як у тропіках. Окрім півдня Європи, не полишає спека й Німеччину, Бельгію та Швейцарію. За прогнозами, найгарячіше буде наприкінці тижня. Анна Філь, новини телеканал Інтер.
У Стамбулі 17-річний хлопець упіймав дитину, яка випала з вікна другого поверху. Усе зняли камери відеоспостереження. Фаузія Забаат – емігрант з Алжира. Він помітив, що дворічна дівчинка грається на підвіконні і ось-ось зірветься. Тож, коли це сталося, встиг підхопити маля. Дівчинка не постраждала. З'ясувалося, що її мама поралася на кухні і не помітила небезпеки. І на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу і гарного вечора.